Він мій надійний колега і друг. І на різних покидьків у нього особливий нюх. Він розкриє твої тайни, твої хитрі ходи. Він сліди твої почує навіть на поверхні води. Не чхати взагалі неділя, так чи субота. Йому дуже подобається собача робота. І я ховатися не раджу, а тікати дарма. Тому що сам знаєш, в цьому місті кращих за нас нема. Ти відчуєш на собі невідворотний закон. На полювання виходить пес на прізвисько Дрон. Задихається. Давай, давай, ховайся. Один, два, три, чотири, п'ять. Іду тебе шукати. Дрон, ти де? Іду тебе шукати. Дрон, де ти? Попався, дрон. Попався. Нашов тебе, нашов. А ну, чекай. Коваль. Ясно. Вже їдемо. Дрон, пішли. У мене тиск підвищений. Мені хвилюватися не можна. 170 на 100, знімай. Все? Хлопець біг дуже швидко і весь час озирався, наче за ним бандюки женуться. Можливо, його пограбували і хотіли догнати, щоб добити. Візьміть. В кишенях ні грошей, ні документів, нічого. Давай ми з дроном спробуємо з'ясувати, звідки він прибіг. Давай. Він... Шукай. Помер у мене на руках. Задихнувся. Чи... Щось проковтнув чи отруїв, як скажеш. От, але я намагався надати йому першу допомогу. Скажіть, а ви знали цього парубка? Ні. Ніколи не бачив. Куди? А що, дрон? Хочеш сказати, це машина нашого пограбованого? Сидіти. Цікаво. Так. Макетась Дмитро Тимофійович, 99-й рік. Неудовжений, прописка місцева. Прекрасно. Гаманець, у нас тут гроші, ключі від квартири. Значить, ніхто тебе не грабував, Микитась Дмитро. Ключі від машини. Вийшов зателефонувати. Стоп, телефону в нього не було. Телефон міг лишити вдома, на роботі. Так, ясно, хай тут лежить. Але ніхто тебе не грабував. Ну. Дрон! Хлопець помер від асфіксії. Коли ми приїхали, реанімувати було вже пізно. Так, а від чого він задихнувся? Дихальні шляхи були перекриті розжованим папером. Чим? Папером. Хтось запхав йому в горло якусь роздруківку. Ну, або він сам собі запхав. Куди?
Рон, пів на восьмі, що не працює? На, диви. Бачиш, я ж казав. Давай, повернемося сюди пізніше. Заодно треба подивитись записи з камери. Є версія. Якщо ти кажеш, що Микитась тут був, треба подивитись, по котрій він вийшов. Раптом він вийшов під закриття і ночував у машині. А? На що? Я не знаю. Пішли. Усі приміщення треба вичистити, щоб жоден пес нічого не відчув. І як закінчиш, тут їдь із міста. Відпочинь тиждень. Твій запах поліцейських шупачів може теж зацікавити. Виконуй. Чим займався Микитась і де працював, ми наразі не з'ясували. І з поліцією також проблем нема. А його адресу дізналися? Так, Лесі з Тарасом уже поїхали до його матері. І що ж там все ж таки сталося? Є версії? Поки що ніяких у нас недостатньо інформації. Із особистих речей зник лише його мобільний телефон, але не факт, що його було викрадено. Слідів боротьби та побоїв на тілі Микитася немає. Папір, який витягли із рота і з травоходу, це роздруківка, зроблена на струменевому принтері. І що там було надруковане, вдалося з'ясувати? На жаль, ні. Чорнила струменевого принтера водорозчинні, і від контакту зі слиною майже вся інформація загублена. Можна розібрати декілька слів, але можна припустити, що це був список прізвищ і мобільних телефонів. Папір був у роті, стравоході та у шлунку. Тобто список був довгим. Угу. І, на жаль, ваш син загинув. Ой. Зразу. Давай, на диван. Ой, пішли. Синочку. Іди сюди. Ой. Давай на диван. Давай. Сядь, сядь. Ой. Може, вам води принести? Ой, може, вам води? Ой. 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 Ви впевнені, що це був Дмитрик? На жаль, ми впевнені. Ми знайшли його паспорт. Ой. Ой, я знала. Я знала, що це все закінчиться. Я відчувала. Ой. Кожного разу, коли він йшов увечері на роботу, я казала Дмитруню. Дмитруню, синку. Ой, Боже, у мене ж нікого немає. Я ж його одна ростила. Все чекала, що одружиться. Що онуки будуть. Ми вам дуже співчуваємо, але скажіть, ми можемо вам поставити кілька питань буквально? Так, звичайно. Ви сказали, що Дмитро вночі пішов на роботу. Він працював по ночі? Так, нічним таксистом. Ви ж знаєте, як це небезпечно. А він все відмахувався, казав, що сам зможе за себе постояти, та й платили гарно. Ой, краще він взагалі нічого не отримував. Скажіть, отже, він вчора ввечері вийшов з дому і пішов на роботу, так? Так. А о котрій годині? Десь приблизно о пів на восьму. А він вам не розповідав, де саме працював, в якому районі, кого возив, можливо, були якісь постійні клієнти? Ні, нічого не розказував. Угу. А вночі не дзвонив вам з роботи? Ні. Він ніколи не дзвонив і мене просив не дзвонити, казав, що за кермом не може відволікатись. Ні, не дзвонив.
А він точно телефон із собою взяв? Вдома не забув? Точно взяв, взяв. Точно. А який телефон у нього був? Якийсь новий смартфон? Там навігатор був, не знаєте? Ой, господи, та звідки ж я знаю, що там всередині в тому телефоні? Зовні наче нормальний, такий гарний телефон. Його Дмитрусь сам вибирав. А я купила на 25 років на подарунок. Ой, Боже, синочку мій. Боже мій, Боже, синочку. Скажіть, ми можемо оглянути кімнату Дмитра? Так, звичайно. Зробив все, що міг. Ось. Три рядки. Це що, все, що вдалося відновити? Окремі літери, окремі цифри. Їх дуже мало. Окей. Так, що ми маємо? Три прізвища. Єлець, Кочубей, Білоус. Імена і по батькові були частково зіпсовані. Єлець В. Семенович. За довжиною слова я міг би припустити, що це Володимир, але може бути і Владислав. Угу. Далі цей Білоус Василь Г. Може бути Геннадійович, може бути Григорович, може бути... А номера телефонів вдалося відновити? Коди операторів збереглися, тому за прізвищами і частиною цифр можна відновити повністю номери. Скільки всього людей було у списку? Я не знаю. Білоус був під номером 41, але Кочубей стояв раніше. Отже, список складався не за абеткою. А це що, ускладнює нам завдання? Ну, якби список складався за абеткою, то я б сказав, що статистично місце Кочубея в другій третині списку. І якби він був 41-м, то я б сказав, що список взагалі складається і менш 60, а так я не знаю. Ясно, усі троє чоловіки. Я помітив. Тільки я не можу гарантувати, що увесь список складався виключно з чоловічих прізвищ. Отже, треба дізвонюватися до операторів і пробити цих трьох по нашій базі. Треба їх знайти. Дмитрик скромно жив, спортом займався, м'язи качав. Скажіть, а Дмитро часто ходив на роботу в костюмах? Завжди. А дівчина у нього була? Ні, не було. Може, через те, що він працював ночами, то зустрічатися з дівчатами якось не виходило. А друзі? Розумієте, Дмитрусь не дуже компанійський хлопчик був. Я знаю тільки Сашка Ведмедя. Ось. Вони служили. Разом. А ви дозволите, я сфотографую? Та, звичайно. Дякую. А потім він декілька разів бував тут у нас. Він, здається, пожежник. Скажіть, а адрес у вас його є чи телефон? А, телефон є, я пошукаю. Дякую. Скажіть, будь ласка. Що з Дмитрусем сталося? То його так? За що? Ми обов'язково розберемось. Чуєте? Шкода його, мамо. Наївно. Не в курсі, що зараз нічого, нічого не їздить на таксі? Ну, він міг працювати і до комендантської години. Але чому в костюмі? Таксисти так не одягаються. Набагато зручніше в джинсах, не знаю, в футболці. І де він був далі, впродовж цієї ночі? І чому від мами приховував, чим займається? Хто зараз вночі взагалі працює? Сутенери, не знаю, грабіжники. Угу. І тебе інше його матері сподобалося б ще менше, ніж таксі. Ну, ще міг працювати сторожем, але для молодого хлопця це не гроші. До речі, костюм міг знадобитися хіба що сутенеру, і то не кожному. А для грабіжника і сторожа він взагалі не потрібен. А ти помітив? В його кімнаті немає ні комп'ютера, ні якогось записника, жодних списків. Угу. І дрон, до речі, нічого не знайшов. А де він? Мабуть, вирішив, що час зробити перерву і трошки погратися. В сенсі? У нас улюблена гра останнім часом — хованки.
Де ж це дрон? Дрон! Ну куди ти сховався, дрон? Попався! Попався! Все, не чесно? Двоє проти одного, не чесно, да? Давай трошки попрацюємо, а ввечері пограємося. Я тобі обіцяю. Добре? Давай. Давай. Пішли. Забігай. Так. Давай, дрончик. Місце. Ну що, хлопці, є якісь новини? Особливо похвалитися нічим. Ага, чим займається Микитась, так і не з'ясували. Поки що. Але тепер ми точно знаємо, що Микитась не забував вдома телефон. І навряд чи за ним гналися, забравши мобільний. Ну, зате ми з Максимом через мобільних операторів знайшли трьох фігурантів списку. Цікаво. І хто вони? Єлець Володимир Семенович, 1989 року народження, підприємець, власник мережі взуттєвих магазинів. Усьо. А інформація звідки? З його водійського посвідчення, ми потім по базі знайшли. Білоус Василь Георгійович, це наступний, 1954 року народження, пенсіонер, в минулому держслужбовець Міністерства сільського господарства. Я все перевірив, усе підтвердилося. Кочубей дійсно неодноразово судимий злодій, більше відомий як Ігор Шпак. Ага, теж зі списку, так? Ну так, Кочубей Ігор Маркович, 1974 року народження. 4 рази судимий за грабіж і вимагання. Звільнився 2 роки тому. Угу. Отже, у нас держслужбовець на пенсії, продавець взуття і рецидивіст. Ну, якась строката компанія. Таке собі, так. Так, давайте подумаємо, що може об'єднувати всіх цих людей і чому вони в одному списку. І хто цей список запхнув горло Микитасю? Ну, можливо, він сам його знищив, аби цей список не потрапив у непотрібні руки. Слухайте, а може цей Микитась драгдилер? І хтось його пресував і вимагав здати клієнтуру. І що? Ти серйозно думаєш, що ці троє купували у нього наркотики? Ні. Я думаю, що Микитась склав цей список навмання і вніс туди абсолютно лівих людей. Тоді звідки у нього дані і номери мобільних телефонів? Це інше питання. Головне, що той, хто отримав цей список, пішов продавати наркотики шановному пенсіонерові і кримінальнику. От у них і виникло непорозуміння. І тому він змусив Микитася з'їсти цей список. А справжня клієнтська база могла бути у нього в телефоні, який ми і не знайшли. О, от я і дрон заперечуємо версію з наркотиками. Тому що ні в машині Микитася, ні від самого Микитася наркотиками і близько не пахло. А чого це дрон заперечує з мого кабінету, а? Це він в хованки грає. Так, гаразд. Наркотики не годяться, але версія була красива. Але ж Микитась міг і продавати щось інше. Я не знаю, наприклад, крадений антикваріат. В костюмі і ночами. A question. Why? Because I don't know. Так, мені здається, треба опитати всіх фігурантів цього списку. Треба, тільки якщо вони разом з Микитасом провертали якісь справи незаконні, то навряд чи вони зізнаються. Так, а якщо список усе ж таки лівий, а вони якісь читачі чоловічого журналу, які виграли безкоштовний передплат місяцю або стоять у черзі на пересадку нирки, то ми не витратимо багато часу на їх допит. От і все. Я думаю, треба ще в ресторан повернутися, де ми з дроном машину знайшли Микитася. Ну, може, його там згадають. Ну і камери, може, вони його зафіксували. Так і треба запитати всіх фігурантів списку за цей ресторан. І з'ясується таки, що Микитась – нічний водій, а списку – люди, яких він возив з ресторану. Так, хлопці, досить гадати. Лесю, ти з дроном поїдь туди в ресторан, а ми з Тарасом опитаємо цього Єльця, Білоуса і Кочубея. Добро. Дрон, ну ми ж домовились, що ввечері пограємо. Давай, так. Виходь. Давай. Тоді я чекаю, що машина. Пішли. Ввечері пограємо. Виходь. Бачиш?
Уже відчинено. Лесь Коваль, капітан поліції. Мені потрібен начальник охорони. Шеремет Кирило Валентинович, адміністратор за сумісництвом, відповідає за охорону. Що вас привело до нас? Скажіть, будь ласка, ця людина вам знайома? Та ні, а хто він? Клієнт? Можливо. Давайте офіціантів запросимо. Давайте. Дівчата, підійдіть. Сядь. Так а що цей хлопець накоїв? Чи що з ним трапилось? Помер. Тут неподалік. Що ви кажете? Ви бачили тут цю людину? Когось із цих трьох? Все, вільні, працюйте, працюйте. Так а ці троє що, теж десь тут неподалік померли? У вас на вході є камера спостереження. Записи можу подивитись? Звичайно, можна. Я вам, до речі, можу копії зробити. У нас таємниць немає, і ми завжди раді допомогти поліції. Прошу. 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 Попереджаю, в мене режим. Ще 10 хвилин прогулянки, потім відпочинок. Так що постарайтесь укластися всі 10 хвилин. Я докладу всіх зусиль. Зачекайте, будь ласка. Вам знайома ця людина? Ні, ніколи не бачив. Його звати Дмитро Микитась. Не чув. А прізвище Євенці Кочубей вам про щось говорить? Послухайте, шановно, я подумав, якщо ви з поліції, то у вас щось дуже важливе. Чому я маю знати цих людей? Ну, бо вас разом з Єльцем і Кочубеєм внесено в один список. Який список? Це я хотіла запитати у вас. Послухайте, ні про які списки я нічого не знаю. Усі мої списки нині – це пенсійні відомості. Ну, ви так не нервуйте, Василю Георгійовичу. Хто нервує? Я нервую. Покажіть, будь ласка, ще раз ваше посвідчення. Прошу. У вас є ще питання? Так, ви коли-небудь були у ресторані Кремона? Та ви що знущаєтесь? Я не ходжу по ресторанам, ні про які списки я нічого не знаю. І ні з ким із ваших Єльців і Микитосів не знайомий. Задоволені? Цілком. Прощавайте. Тих трьох, про яких знає поліція, поки не чіпайте. Зрештою, працюйте максимально обережно. Зрозумів, Кирило Валентинович. Вільний. Цього не бачив. Не бачив. Не бачив. Можливо, прізвище чули. Білоус, Микитась, Кочубей. Начебто не чув. У ресторані Кремона бували? Щось італійське? Угу. Я взагалі люблю італійську кухню. Але італійських ресторанів зараз стільки в Києві розвелось. Отже, не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Скажіть, а який у вас розмір взуття? А що, це якось допоможе вам згадати про ресторан? Ні, хочу запропонувати вам якісне взуття. У мене якраз нова партія, тільки-но приїхала з Італії. Зробимо гарну знижку. Ні, дякую. І дружині презент. Легкі домашні капці. Цей хлопець загинув сьогодні вранці. Ви і ось ці двоє були в списку, який ми у нього знайшли. Ви розумієте? Вранці мене навіть в Києві не було. Їздив на митницю, розмитнював нову партію товару. Кілька годин, як повернувся. Я вас ні в чому не звинувачував. Я просив подумати. Що вас може пов'язувати із цими людьми? Подумав. Навіть не уявляю. Ой, лужимо. Привіт, ковбоям. Хелло. Є результати щодо мобільного Микитася. Які результати? Компанія мобільного зв'язку повідомила, що телефон був вимкнутий сьогодні вранці десь о 6.24. Як о 6.24? Це ж час його смерті, правильно? О, нам... Так. Відомо місце розташування мобільного телефону під час його вимкнення з точністю до 3 базових станцій. Це десь в радіусі метрів 50. Так, і двір, де помер Микитась, входить цей радіус? Ні. А стоянка, де ми знайшли машину? А от стоянка і ресторан всередині, так. Ясно. Ну, а тут записи з камер спостереження над входом в ресторан.
іще дещо. Оператор мобільного зв'язку надав нам список телефонних дзвінків з мобільного Микитася за останній місяць. Так от, жодного номеру зі списку я там не знайшов. Ні у вхідних, ні у вихідних. Ого. Так, тут що? Ну що, запис небезперервний. Камери вмикалися за допомогою сенсорного датчика руху. Ну, так це ж добре, менше дивитись. Ні, дивитися менше, але у разі монтажу, якщо щось вирізали або навпаки вклеїли, на безперервному записі це було б видно, а тут ні. І що, прям нереально визначити, де монтаж, а де справжній запис? Реально, але запису мало. Треба весь комп'ютер. Угу. Треба перевірити журнал контролера сенсорного датчика. Переконатися, що час увімкнення камер відповідає записам. Коротше кажучи, треба перевірити час створення усіх відеофайлів. Це ви мене викликали? Добрий день. Я вас не викликала, я вас запрошувала. Проходьте, Ігоре Макаровичу. Сідайте. З якого приводу? Я маю поставити вам декілька запитань у зв'язку зі смертю однієї людини. Скажіть, будь ласка, вам знайома ця особа? Уперше бачу. Його ім'я Микитась Дмитро Тимофійович. І що? Я зрозуміла. Скажіть, а Єлець Володимир Семенович і Білоус Василь Георгійович вам знайомі? Так, що за фігня? Хто це взагалі такі? Що ви мені шиєте? Пане Ігоре, я вам нічого не шию, просто дайте мені чітку відповідь, так чи ні? Ні. Добре. Ви бували в ресторані Кремона. А ви і туди хочете мене запросити? Пане Ігоре, так чи ні? Не пам'ятаю. Послухайте, Радмило, як вас там? Іванівна. Іванівна, я що, даремно всі свої справи відклав? По заторах сюди пхався. Думав, щось важливе. Який вам в біса свідок? Пред'явити маєте що? Ні? До побачення. Угу. Так же мені. Поліцейські недороблені взагалі. Берегли поплутали. Ну і що це було? Пан Кочубей був дуже обурений, що ми відірвали його від надважливих справ. З Білоусом, до речі, аналогічна ситуація, і він теж дуже нервував. І обидва нічого не сказали? Ні, вони не знають нічого ні про Микитася, ні про один одного, ні про які списки. І про ресторан не пам'ятають. У Єльця ідентична ситуація. Він, до речі, теж нервував. Що у вас із дроном? Та приблизно так само. В ресторані Микитасом і не пахло. Офіціанти його не впізнали. Тих трьох з твого списку, до речі, також. От, вилучили записи з камер спостереження, але там нічого. І тут насправді цікава штука, тому що дрон переконаний, що Микитась хоча б до дверей ресторану, але підходив. Але на записі його нема. А підробити запис могли? Вирізати шматок із Микитасом? Макс каже, що могли, але я от не розумію, навіщо їм це треба. Ну, їм приховувати наче нічого. Нас з дроном вони впустили, дозволили оглядати все, що ми захочемо. З будь-яких питань вони йшли нам на зустріч. Таке рідко буває. А що по машині, Микитась? Камера туди не добиває, ну, туди, де машина стояла. Так що, коли Микитась приїхав, з ким зустрічався, куди ходив, цього ми не знаємо. І чи можна довіряти цим трьом зі списку, ми теж не знаємо. До речі, Макс сказав, що Микитась зі свого мобільного їм не дзвонив, вони йому також. Ну, але ж це не означає, що вони не змовилися нам брехати. Ну і хто вони, по-твоєму? Секта якась чи злочинне угрупування? Та вони можуть бути навіть жертвами, скажімо, умовно, шантажу. Ну, гаразд. Час по домівках. Робочий день давно закінчився. Які плани на завтра? Які? Відновити останній день життя цього Микитася і дізнатися більше інформації про цих фігурантів списку. Прийнято. А, ще треба навідатися до цього приятеля Микитася, телефон якого дала його мати. Добро. До завтра. До завтра. Thank you.
Що, Сів, вечеряти будемо? А, уже вечір, гратися хочеш? Ну давай, я обіцяв. Ховайся. Ховайся. Де ж це, бро? Може він під столом цей хитрий хвіст, а? Бачу я тебе, як під столом ти. Давай, знайшов тебе, йди вечеряти. На. Іди сюди. На. О, о, о. На. Олександре? Це я вам телефонував, так? Це ви з поліції з приводу Дмитра? Проходьте. Що з ним? Дмитро помер вчора. Все нормально? Що сталося? Ну, це ми з'ясовуємо. Скажіть, ви давно бачились з Дмитром? Ні. Він десь тиждень тому зателефонував, покликав на пиво. То так, потервенили трохи. Про що говорили? А про всяке. Ми з ним до цього з півроку не бачились. То, знаєте, новин назбиралося. Дмитро часом не сказав, де він працює? Ні. Сказав тільки, що працює на якихось дуже серйозних людей. Я так зрозумів, що з охороною зв'язано. Нічого більше. Тобто ні ім'я власника, ні фірми нічого не сказав? Ясно. Про що ще говорили? Про мене розпитував. У мене через місяць має дитина народитись. На сина чекаємо. Я Дмитра у хресні покликав. Про роботу мою говорили. Так, мама Дмитра сказала, що ви наче пожежником працюєте? Ні, не пожежником. Я встановлюю пожежні сигналізації. Ремонтую системи пожежогасіння, всяке таке. До речі, Дмитро розпитував мене про мою роботу. Питав, чи надійно, як це працює. Чи часто з ладу виходить. Я так зрозумів, це стосується його роботи. Тут до мене чутки дійшли, що у взуттєвому магазині Єльця тобі запропонували велику знижку. Івану. Тарас. Тарасику. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Там на вітрині такі шикарні посоніжки стоять. Я їх дуже хочу, але вони страшенно дорогі. Іванко, ці чутки, вони не зовсім... Тарас. Коли ти побачиш ці посоніжки, ти знімеш з себе останню сорочку. Іванко. Тарасе, ну я поки не збираю гроші. Ці босоніжки чи продадуть, чи Єль закриє свій останній магазин. Стривай, що означає закриє свій останній магазин? Та й означає. Минулого року їх було 5, минулого місяця 2. Зараз взагалі один лишився. А в них реально дуже класне італійське взуття. Тарас, будь ласка. Пообіцяй мені, що допоможеш мені з цими босоніжками. Те, що Микитась працював в охороні, схоже на правду. Тільки він був не сторожем, а радше тілоохоронцем. Це принаймні пояснює, чому він на роботу в костюмі ходив. І на кого він працював? Чим займаються його боси? Ну, можливо, це колекторська компанія, вибивали борги. Ще ми з'ясували, що у Єльця
Великі фінансові проблеми. І за останні кілька місяців він продав 3 магазини. А чому тоді Микитась працював ночами? Поки що не зрозуміло. Угу. А двоє інших зі списку теж у боргах? Ні, цьому ми підтвердження не знайшли. Ні Білоус, ні Кочубей нічого не розпродавали і поспішних угод ніяких не укладали. Угу. Із департаменту карного розшуку надійшов документ. Кочубей у них у розробці. У вас є цей документ. А з приводу? Ого, претендую на роль кримінального авторитету. Ну, це нас не стосується. Ти далі читай. Проходить як свідок у кримінальній справі номер. Потерпілий Ревнюк Олександр, черепно-мозкова. Це тілоохоронець Кочубея. Тиждень тому він потрапив у реанімацію, зараз у комі. Був жорстоко побитий. Ким і за яких обставин слідством наразі не з'ясовано. Кочубей стверджує, що не в курсі, і мовляв, що охоронець постраждав не на роботі. Але мені, особисто мені це вбачається, що в цих двох епізодах є щось спільне. Микитась міг працювати в охороні Кочубея? Можливо. Пропоную. Пропоную походити за цим Кочубеєм і придивитись уважніше. Макс, ти дрона не бачив? Ні. Ясно. Дрончик? А? Що? Давай ми або працюємо, або граємося. Угу. Дрон, давай, поки я не кажу ховайся, ти не ховайся. Домовились? Мати. Давай. Пішли працювати. Дякую. Правильно. Працювати, працювати і в праці сконати. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Хлопчик, ти як, цілий? Не забився? Руки-ноги цілі? Молодець. Давай, біжи. Давай, давай, давай. А у Кочубея щось людське все ж таки залишилося. Можна? Так, звісно, проходьте. Добрий день. Добрий. Я мама Дмитра Микитася. Угу. Ваші співробітники вчора приходили до мене. Так, у вас щось сталося? Мені телефонував якийсь чоловік. Я, на жаль, не змогла до вас додзвонитися, тому прийшла. Так. Він зателефонував, не назвався. Запитував Дмитра. Угу. А коли я сказала, що мій син помер, і що до нас приходила поліція, він кинув слухавку. Я подумала, що, можливо, це може бути важливим. Так, це дійсно дуже важливо. Ви правильно зробили, що прийшли до нас. Можна ваш телефон? Звичайно. Будь ласка. Дякую. Поїхали.
зрозумів, куди ми приїхали? Звичайно, ресторан Кремона. Ага. І що думаєш, я тут постійний клієнт і збрехав Радмилі? Чи приїхав сюди вперше просто тому, що ми згадали про цей ресторан, коли розпитували його? Ну так ходімо і про все дізнаємося. А апетит йому хочеш зіпсувати? Знали б заздалегідь, Макса з Іванку відправили б. Вони б тут і повечеряли, і послідкували. А тільки поки ми їх мовимо, поки вони приїдуть, наш Кучубей уже наїсться. Я сумніваюся, що він з такою білявкою хоче весь вечір в ресторані провести. Я думаю, в них є справи поцікавіші. Вдалося дізнатися, хто дзвонив матері Микитася? Хто дзвонив, не знаю, але зроблено цей телефонний дзвінок було з книжкового магазину. З книжкового магазину? Так, до того ж, це не вперше. У списку вхідних з його мобільного цей номер фігурував тричі за останні місяці. А є адреса цього книжкового магазину? Ну, як же. Навіть з Google-картою? Що ти, що ти? Шикарно. Просто шикарно. Доброго вечора. Смачного вам. Не раз трішечки побудуй. Ігорю Марковичу, я ж просив вас не приходити деякий час. Нафіг пішов? Захотів, прийшов. Я не залишаю, пусте. Зараз трішечки побуду тут, а потім я тебе відвезу в чудове місце. Господи, та скільки можна вечері? Я вже хочу їсти. Всі хочуть їсти. Дрон, хочеш їсти? Слухай, може піцу замовимо? Так, ми з Дроном підемо, подивимося, що там відбувається, заодно, може, дізнаємося. Постійний він клієнт чи вперше сюди зазирнув. Тільки візьміть хоча б кілька бутербродів на винос, будь ласка. Переб'єся. Їх тут нема. Могли через службовий піти. Машина на місці. Жончик, запах Кучубея, пам'ятаєш? Давай, шукай. Хто? Тут. Давай. Вибачте, сюди не можна. Ясно, ясно. А ми з поліції. Кирило Валентинович тут? Почекайте в залі, зараз покличу. Дрон? Увага, в нас гості. Сюди прийшли. Кирило Валентинович, я просив їх, щоб вони зачекали в залі. Кирило Валентинович, я ж казав, у вас нема секретів від поліції. Знайди собаку швидко, поки вона не перекусала всю публіку. Давайте піднімемося до мене в кабінет, поговоримо, а ти зі мною. Давайте. Мені дуже шкода, що все так вийшло. Але в ситуацію, що склалась, ви або з нами. Або. Або я вам даю гроші, і ви забуваєте про побачене. Інакше ви звідси не вийдете. Ясно. Ну, звісно, гроші мене цікавлять більше. Приємно мати справу з розумною людиною. Навзаєм. Микитась, ну працював же у вас, ну охоронцем, гадав? Ну, припустимо. Припустимо? А ну розкажіть, ну по секрету, я обіцяю, я все, що тут бачив, все, що тут чув, я забуваю. Ну що сталося? Скажімо так,
Дмитра згубила жадність. Вас це не стосується. Ясно. Можна перерахувати? Звичайно, перераховуйте. Дякую. До речі, якщо вам цікаво, я можу запропонувати варіант довгострокової співпраці. Цікаво. Нікому не рухатись, поліція! Що так довго? Ну, вибачай, поруч було тільки два патрулі. Спецназ уже через 2 хвилини буде. А тепер ти слухай сюди. Я тобі пропоную. Ти мені поіменно здаєш всіх своїх босів і клієнтів, а я забуваю все, що ти мені тут пропонував і чим погрожував. Ясно? Давайте на руки! Що ви не рухати? Руки! Тримайте! Ігори! Гральний бізнес хоч і дозволили, але ліцензії такі дорогі, що більшість як пішли у тінь після 14-го року, так і працюють нелегально. В ресторані «Кремона» на нижньому поверсі було організоване отаке от підпільне казино. А хочуть програти свої кровні гроші і при цьому не засвітитися дуже багато. І весь цей тіньовий бізнес тримається на дзвінках і постійній клієнтурі. Кожен такий гральний заклад має базу своїх гравців, яким регулярно розсилаються запрошення. І от за такі клієнтські бази між власниками казино йде дуже серйозна боротьба. Ці бази купуються і купуються за величезні гроші. Отже, список у Микитася. Це дані відвідувачів казино? Так. А Микитась працював охоронцем. На нього вийшли конкуренти і запропонували йому дістати оцей список. Конкуренти – це хто? Інше підпільне казино маскувалося під виглядом книгарні. За полицями Стефаника і Коцюблинського були покер, рулетка і навіть ігрові автомати. Нам щойно стало відомо, з ким ми маємо справу. Колеги з ДБР повідомили. Та, і ДБРівці дуже оперативно відреагували, ну і накрили цю книжкову крамничку разом із відвідувачами і разом із персоналом. Все ж таки, що сталося з Микитасом? Вбивство? Ні, нещасний випадок. Так, тут така справа, щоб дістати цей список, Микитасю треба було пробратися в кабінет Шеремета і роздрукувати документ. А навіщо друкувати? Можна було злити на флешку. Від флешок і іншого копіювання Шеремет дуже добре захистив свій комп'ютер. А от роздрукувати можна все, що завгодно, тільки треба мати до нього доступ. Але Шеремет майже весь час був в своєму кабінеті. Майже. Але коли все ж він вийшов до вбиральні, Микитась замкнув контакти системи пожежогасіння. Тим самим намагаючись хоча б якось затримати свого шефа. Про те, як це все робити, Микитась попередньо дізнався у свого друга, Олександра Ведмедя. Той займається от ремонтом такого обладнання. Що за? Кирило Валентиновичу. Я. Шеремет відправив за Микитасем 2 охоронців. Микитась зрозумів, якщо його затримують зі списком, йому кінець. І він не знайшов нічого кращого, як з'їсти роздруківку. Так, але вдавився і помер. Охоронці, які бігли за ним, бачили, як він упав і як цей чоловік із собакою... Кривоніс. Кривоніс намагався надати йому допомогу. А куртка? Звідки вона взялась в машині? І де його мобільний? Ну, коли Микитась утік, його верхній одяг ще залишився у шафці в роздягальні ресторану. Там же ж були і ключі від машини, і там же був його телефон. Тому що... Охоронцям не дозволялося на роботі користуватися особистим мобільним. Його речі потім повернули в машину, а вимкнений мобільний ми знайшли у самого Шеремета в сейфі. Приміщення вони вичистили, щоб дрон нічого не зміг відчути, і також записи з камер спостереження вони почистили і підредагували. Значить, з одного боку нещасний випадок, а з другого викрили 2 підпільних казино. Молодці. Так, це ще не все. Ми ще справу з цим коматозним тілоохоронцем Кучебе заразом розкрили. На вилучених відеозаписах із камер спостереження з залу казино є цей епізод. В якому Кучебей програвся в дим і ставить на кін свій натільний хрестик. В
Тілоохоронець намагається відвести його від столу, а оскаженілий Кочубей б'є його по голові стільцем. Ну тут треба визнати, якби не оця лиха вдача Кочубея, хто значить, ми могли б розкрити цю справу, тому що Шеремет особисто просив Кочубея певний час утриматися від відвідування казино. Ну той наплював, що зіграло нам на руку. І от результат. І не треба применшувати заслуги дрона. Давай. Welcome home. Чекай. Дай зніму. Все, дрон, справу розкрито. Можемо гратися. Давай, ховайся. Один. Два. Три. Чотири. Ну, а що так? Хованки набридли? Не пройшло півроку, так? Ну, давай. Перетягування каната. Тримай. Давай. Звідки в тебе стільки енергії, а? Скажи мені, батарейки хоч колись вимикаються? Це дров'я засинає.